Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Дніпропетровщина перед місцевими виборами 2020. Сьогодні про активність потенційних учасників місцевих виборів і не тільки. Ми поговоримо з координатором спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Дніпропетровській області Вадимом Головченко. Я вас вітаю у нашій Добрий студії. Добрий день! Дякую! Доброго дня! Починайте розказувати про старт спостереження «Опори» за виборчим процесом. Доброго дня, шановні журналісти та також телеглядачі, які зараз дивляться трансляцію. Я б хотів би вам повідомити, що громадянська мережа «Опора» з серпня місяця приступила до громадського спостереження за виборчими активностями в межах всієї України. В тому числі я вас зараз ознайомлю з певними подіями виборчих активностей в межах Дніпропетровської області. Я б хотів би нагадати, що вже 10 серпня було сформовано Центральну виборчу комісію, 28 виборчих комісій. Це передусім Дніпровська обласна виборча комісія, це 7 районних виборчих комісій та 20 комісій міст Дніпропетровської області. Серед проблем перших засідань було це переважно проблеми з кворумом, які часто були на межі необхідної кількості. Через причини переважно, що деякі члени комісії були з інших населених пунктів або за межами, проживали за межами Дніпропетровської області. Також не всі органи місцевого самоврядування були готові відразу демонструвати відкритість під час перших засідань, щоб допускати зацікавлених осіб, журналістів на засідання через певні карантинні обмеження. І ми б хотіли про даний факт констатувати. Хотів би звернути увагу, що в нас три міста, відповідно, є з районним поділом, які пізніше сформували районні в місті виборчі комісії. Це місто Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. Також в нас новий поділ, відповідно до адміністративного поділу, 7 районів в Дніпропетровській області, а раніше було 22. Ці 7 районних виборчих комісій, в свою чергу, сформували 66 сільських та селищних виборчих комісій. Передусім були, які частіше ми стикалися з проблемами або порушеннями процедурними на їх засіданні районних виборчих комісій. Це передусім траплялося з Дніпровською районною виборчою комісією. Вона часто, наприклад, були з порушеннями або процедурами формувалися сільські та селищні виборчі комісії. Ну, наприклад, Слобожанська, по якій відбувалося в тому числі жеребкування, було понад максимально встановлену кількість бажаючих партій подавали своїх представників, була сформована в меншій кількості через певні казуси задвоєння кандидатів. І таких моментів було приблизно як мінімум 7. Дніпровська районна виборча комісія приймає рішення з приводу скасування задвоєнь членів, щоб вони потім не приймали участь в жеребкуванні, але пізніше ці члени, які були в тому числі задвоєні від різних політичних партій, вони в іншій вже постанові були вже прийняті як члени виборчих комісій. Це відноситься до певних порушень і казусів виборчого процесу. А також були такі випадки, коли були намагання скласти присягу не на засіданні, бо не було відповідного кворуму мінімально присутніх членів виборчих комісій. Також я б хотів би констатувати, що вже з початком виборчого процесу відбулося формування виборчих округів в межах Дніпропетровської області. Дніпропетровська обласна виборча комісія сформувала 14 виборчих округів, на яких будуть обрані на найближчих місцевих виборах 120 депутатів. Приймуть участь серед регіонів України найбільша кількість виборців, це в нас в Дніпропетровській області, понад 2 мільйони 540 тисяч виборців. Серед казусів формування виборчих округів я б хотів би відмітити, це певні процедурні порушення з приводу були сформовані або раніше встановленого строку комісіями виборчі округи, або за старим, на жаль, виборчим законодавством. Це певна проблема нині, оскільки ми маємо нове виборче законодавство, новий виборчий кодекс. І, на жаль, не всі члени комісії, які мали попередній досвід, ознайомилися. І вони вже завчасно схемі, як раніше робилося, вони відповідності проводять і роботу. Це певні є перешкоди в дотриманні законодавства під час нинішньої виборчої кампанії.
Також хотів би констатувати, що сьогодні в нас закінчується термін зміни виборчої адреси. Це новела нинішнього законодавства. Одна із проблем, яка раніше була під час виборчих організацій виборів на місцевих, ця проблема стосувалася передусім переважно великої частини незареєстрованих виборців. На нас в Україні це понад 1 мільйон виборців. Друга категорія – це трудових, ми називаємо, мігрантів. Це коли людина зареєстрована в сільській місцевості, а проживає в містах переважно, або в обласних центрах, або вони сплачують податки в інших населених пунктах, а не можуть проголосувати. І це надано певна перевага в вирішенні даного питання, також для тимчасово переміщених осіб. Але я б хотів би привернути увагу, щоб не могли скористатися даною позитивним моментом в негативних цілях. Ми відслідковуємо в межах Дніпропетровської області, наскільки змінюються виборчі адреси. І нас увагу привертає питання для подальшого контролю. Це до Чумаківської сільської громади Дніпропетровського району, це понад 131 особа. Уже подала заявку про зміну виборчої адреси. Це Підгороднянська міська Дніпровського району, понад 65 осіб плюс. Затівська сільська громада Синельниківського району, понад 82 особи. Раївська Синельниківського району, понад 64 особи. Глюєвацька Криворізького району, понад 67. Та Новолатівська, понад 40 осіб. Я чому привертаю і оголошую дані громади, бо дивовижно, повинні бути лідерами по зміні виборчої адреси, плюс це переважно міста, оскільки відмічається певний ресурс, щоденно приїжджають до міст на роботу особи, громадяни з сільської місцевості. Але крім міст Дніпро та Кривий Ріг, практично баланс у зміні виборчих адрес в позитивному напрямку, в тому числі і з міст міграція виборців відмічається в ці сільські громади. І ми хотіли б попередити всі негативні наслідки, які б могли бути після даного процедури. Привернути певну увагу до даної події. Саме головне даної виборчої кампанії я б хотів би акцентувати, що в нас дуже велика інтенсивність передчасної виборчої активності потенційних політичних партій та кандидатів, які будуть найближчих висунуті та зареєстровані територіальними виборчими комісіями. Я б хотів би констатувати, що в нас, крім всеукраїнських загальних українських партій, проявляють активність регіональні місцеві партії дуже потужна. Це в межах Дніпропетровської області проявляють активність партія «Пропозиція», блок «Вілкула», «Українська перспектива», а в межах Дніпра і Нікополя «Громадська сила» партія, а в межах міста Кам'янського ми фіксуємо активність партія «Бжола». Також є певні активності, нещодавно виявлені у місті Дніпро, активізувалася партія «Наш край». Серед найбільш активностей виборчого процесу я б хотів би під час передчасної агітації, це передусім є лідером розміщення політичної реклами на зовнішніх носіях реклами, переважно борди сітілайти або зупинки. Це лідерами є, проявляють активність з великою інтенсивністю партії, опозиційна платформа «За життя», Європейська солідарність, партія «Пропозиція», Громадська сила, блок «Вілкула», Українська перспектива, Наш край, Національний корпус, зараз ми фіксуємо певні виборчі активності. Також у місті Новомосковськ та місті Кривий Ріг фіксуємо активності Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», у місті Кам'янську певна велика активність партії «Бжола». Переходячи до слідуючого етапу, партії теж змінили в порівнянні з попередніми виборами свої акценти з приводу привернення уваги. Вони вже менш проявляють активність там, через розповсюдження друкованих матеріалів, вони вже змістили свої акценти в електронні системи, соціальні мережі. Це ми фіксуємо протягом останніх півроку, що в межах Дніпропетровської області, яка таргетується реклама,
16% приблизно має відношення до соціально-політичної реклами. Крім цього, в статистиці політичної реклами Фейсбук у межах України Дніпропетровськ, та, що зосереджена на виборців Дніпропетровської області, на населенні користувачів соціальних мереж Фейсбук, часто вона таргетується друге або перше місце в конкуренції з містом Києвом, що зосереджена на виборців Дніпропетровської області. Це є вже певні пріоритети і зміни вже в активностях. Слідуючим етапом я б хотів би зауважити, це медіа-активність вже відбувається повним ходом в місцевих газетах та телеканалах. Передусім це стосується переважно діючих голів громад та діючих депутатів, переважно з більшості, які відносяться до партії, в більшості в громадах. Вони вже проводять їх роботу, звітність перед виборцями відображається в новинах часто, відображається їхня активність в вирішенні соціальних питань в певних статтях інформаційних. В тому числі ми фіксуємо певну вуличну активність, їхню зустріч даних депутатів, як звітність перед виборцями, з жителями багатоквартирних будинків, об'єднання співвласників. Також відбувається їхня активність через різні заходи, в тому числі в організації спортивних або підтримка спортивних заходів, і різних інфраструктурних проєктів, в тому числі залучення бюджетних коштів, програм органів місцевих для вирішення тієї чи іншої проблеми місцевості, з популяризацією даних осіб, які, скоріш всього, будуть на найближчих виборах, в тому числі потенційними кандидатами, скоріш всього. Я б хотів би констатувати, що передусім намагаються політичні партії також використовувати для привернення уваги це, ну, певні дати, знамені свята, і тому, в тому числі це, наприклад, День Незалежності, 1 вересня, відповідно, у нас буде в Дніпрі на найближчі вихідні, це День міста, і ми фіксуємо певну активність відповідно потенційних кандидатів політичних партій через роздачу різних соціальних сертифікатів для малозахищених сімей, там, наприклад, на придбання концтоварів або іншу допомогу. Також хотів би констатувати, що певна активність даних кандидатів, переважно це відноситься до голів громад та депутатів, які мають відношення до провладних більшості місцевих радах, може носити критичний характер використання адміністративного ресурсу на всіх рівнях місцевого самоврядування, що буде під час виборчих перегонів на рівні умови з іншими кандидатами. Я б хотів би констатувати і визначити, під час даних виборчих перегонів вони будуть найтяжчі за всі вибори, які відбувалися за часів незалежності України, передусім через декілька проблем. Одна із проблем, якби на мій погляд, це є нове законодавство, прийняте з запізненням до початку виборчого процесу. Друга проблема – це новий устрій областей України, оскільки воно теж було на пізньому етапі прийнято рішення Верховної Ради. Слідуючим етапом проблеми це перше зіткнулося світовою проблемою карантинні обмеження з приводу COVID-19. Ну і четверта проблема, оскільки велика зацікавленість місцевих бізнес-еліт в потраплянні впливу на місцеві органи самоврядування та доступу до місцевих бюджетів, це передусім безпека. Я б хотів би нагадати передусім події на перших виборах 2017 року до Зайцівської об'єднаної громади Синельниківського району, де відбувся під час підрахунку напад на виборчу дільницю в селі Майському. Я б хотів би, щоб правоохоронні органи привернули до цього завчасно увагу, попрацювали з усіма суб'єктами виборчого процесу і не допустили відповідні події. Відбувається у нас зараз відбувається співпраця з представниками поліції Міністерства внутрішніх справ. Вчора відбулася селекторна нарада за участю Міністерства національної поліції та головного управління поліції в Дніпропетровській області, до якої залучалися в тому числі представники громадянської мережі «Опора». Ми будемо сприяти поліції в проведенні тренінгів з навчання виборчого законодавства по відношенню до кримінальних або адміністративних порушень, щоб підняти фаховий рівень працівників поліції,
Дані навчання розпочнуться вже в онлайн-режимі з 17 приблизно вересня. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вже заявив, що поліція буде приймати незалежну оцінку в рамках дотримання виборчого законодавства, незалежно хто є порушником, до якої політичної сили він має відношення. В зв'язку з цим ми б хотіли б звернутися до представників голів органів місцевого самоврядування, представників органів всіх рівнів, в тому числі до голови обласної адміністрації, голови обласної ради, міських голів обласного центру та великих міст з населенням понад 75 тисяч, підписати з громадянською мережею опора все-таки етичний кодекс. Оскільки є певні обмеження у виборчому законодавстві та в інших законах про використання адміністративного ресурсу, але вони не відображають повний перелік і загальну картинку етичних норм, які передбачені на світових конференціях, міжнародних організаціях. В такому випадку ми б спільно з вами намагалися більше ознайомити вас про певні етичні стандарти міжнародні, а ви б намагалися дотримуватися певних етичних стандартів під час своєї виборчої кампанії. Ну, це передусім мало позитивні моменти в під час дня голосування спокійніше відбувався виборчий процес для самих виборців. Крім цього, я б хотів констатувати, що виборчий процес розпочався з 5 вересня, і деякі партії проявляють певні позитивні моменти до дотримання стандартів. Наприклад, в місті Кам'янську одна із місцевих партій Бжола, вона відразу почала прибирати зовнішню рекламу на зовнішніх носіях, яка була розміщена по місту. Це певний позитивний момент. Також я б хотів би констатувати, що відбувається певна напруга уже, ще ми не маємо жодного зареєстрованого кандидата або жодну партію, яка набула статусу суб'єкту виборчого процесу, але вже відбувається певні фіксація брудних технологій, чорного піару, пошкодження певного майна, наприклад. Були пошкоджені борди, залиті фарбою в містах Дніпро, Кам'янське, місто Кривий Ріг. Відбувались напади на агітаційні намети політичних сил, опозиційна платформа «За життя», партія «Ширія» у місті Дніпро та в місті Кривий Ріг. Також відбувся брудний напад під час зустрічі з виборцями звіт міського голови Дніпра Залита Зеленкою нещодавно, тиждень тому. І це фіксує про певне напруження під час виборчих перегонів. Ми б хотіли, щоб все-таки були більш прозорі, чисті вибори з менш брудними технологіями. Також хотіли б звернутися до політичних партій, щоб вони демонстрували на найближчих своїх конференціях з висунення кандидатів до різних рівнів на місцевих виборах, які відбудуться не раніше, як за 40 днів і не пізніше, як за 30 днів до дня голосування, доступу журналістам, громадським спостерігачам. Цим би вони проявляли дотримання виборчого законодавства і неупередженість своєї діяльності. Дякую. Я вам дякую за таку розгалужену відповідь. Сьогодні ми дізналися інформацію про місцеві вибори на Дніпропетровщині у 2020 році. Розказав нам її координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Дніпропетровській області Вадим Головченко. Ми бажаємо вам гарного дня. Не перемикайте, дивіться телеканал «Відкритий» і до нових зустрічей.